Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Вибуховий сезон у Криму продовжується. Спочатку попливли дрони. Напередодні Міністерство оборони окупантів відзвітувало про відбиття чергової атаки морських дронів. Допливли безпілотники до відкритого моря. Продовжуються атаки на окупований півострів із повітря. Російські ЗМІ повідомляють про ракетний удар по Оленівці. Там базується російський ракетно-зенітний полк. Йдеться, зокрема, про 17 поранених військових. Звуки вибухів та дим зафіксували напередодні і в Севастополі, в районі бухти Чорноморського флоту РФ. Ну, детальніше про прильоти в Криму, про роботу українських партизанів, про оперативну ситуацію на окупованому Запоріжжі. Поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас. Так, вітаю я вас. Отже, вибухи в Криму тривають. А можете розказати, що відбувається на півострові? Ми бачимо, щодня радіємо вибухам в Криму і розуміємо, що звільнення Криму неможливо без звільнення нашого тимчасово окупованого півдня, тому що Мелітополь – це є ворота до Криму. Тому ж, звичайно, наші мешканці, хто знаходиться в тимчасово окупованому Мелітополі, Запорізькій області, також радіють з очікуванням на те, що ворожа міць в Криму спадає щодня завдяки нашим Збройним силам України, нашим спецслужбам і, звичайно ж, нашому спротиву, який продовжує працювати на тимчасово окупованих територіях. Незважаючи на суцільну небезпеку, незважаючи на те, що ворог проводить постійні фільтрації, спротив все одно наближає нашу перемогу та допомагає нашим спецслужбам. Якщо ми подивимось на минулий тиждень, то він був наднасичений подіями на тимчасово окупованих територіях. Цей підрив окупантів в Бердянську. Це і постійна ліквідація ворогів на території тимчасово окупованого Токмаку. Це і постійна ліквідація надважливих точок знаходження і місць розташування ворога на території тимчасово окупованого Криму. Тож все це наближає нашу перемогу, але ж і точно псує настрій ворожим військам, які сьогодні незаконно знаходяться на нашій території. Пане Іване, так, тепер би я хотів поговорити про справи саме на Запоріжжі, а в окупованій частині. От один із українських блогерів, Сергій Стерненко, і активіст, напередодні він повідомив про те, що на Токмацькому напрямі росіяни розстріляли українських полонених нацгвардійців. Чи відомо вам щось про це? Наразі відомо з загальних джерел про те, що те відбулося. Але ми розуміємо, що ворог сьогодні максимально намагається утримувати наші Збройні Сили України саме на Запорізькому напрямку, тому що розуміє, що після того, як їм не вдасться це зробити, то буде звільнення і Токмаку, і Молочанську, і, звичайно ж, Мелітополя. Також ми розуміємо, що ворог знаходиться в надагресивному стані. Саме тому це і могло відбуватися, саме розстріл наших військовополонених. Тому що ворог не витримує того натиску, який сьогодні чинять наші Збройні Сили України. Але також ми володіємо інформацією зі слів місцевих мешканців про те, що ворог постійно знищує та робить зачистку своїх військових саме на Запорізькому напрямку. Я наразі говорю, можу навести приклад про те, що зовсім не всі російські військові хочуть продовжувати воювати проти Збройних сил України. Багато з них хочуть скласти зброю та вийти з Запорізької лінії фронту. Тому ми постійно отримуємо повідомлення від наших цивільних мешканців, що в посадках біля Запорізької лінії фронту, біля Михайлівки, біля Молочанська, наші місцеві мешканці бачать розстріляних саме російських військових, яких навіть ніхто не забирає. Тож в них сьогодні розпочалася і продовжується і самоліквідація. І це також, звичайно, додає оптимізму і нам, і нашим героїчним військовим. А самоліквідація ворога – це, безумовно, приємно. А чи є для таких осіб, чи зберігається можливість здатися в полон? Чи можуть вони вийти на якісь контакти і так далі? Так, звичайно, головне управління розвідки постійно проводить агітацію і, можна сказати, надає можливість російським військовим скласти зброю та зберегтися без життя, що і вкрай для них з одного боку важливим, а з іншого боку єдиний шанс, яким чином вціліти. Тож точно є, точно масово це відбувається, це не одиниці, це десятки людей, і точно це єдиний шлях для того, щоб і зберегти собі життя, і зберегти життя своїм рідним та близьким, які залишаються на території РФ.
Так, добре, пане Іване, тепер давайте поговоримо про цивільних наших громадян. А перше, що хочу запитати, яка ситуація з розповсюдженням на тимчасово окупованих територіях коронавірусу? Адже про це зараз багато говорять. Вже другий тиждень поспіль розповсюдження коронавірусу на тимчасово окупованій території збільшує свої темпи. Сьогодні єдина лікарня, яка на території тимчасово окупованої Запорізької області може приймати хворих на коронавірус, це є Мелітопольська інфекційна лікарня, яка сьогодні заповнена на 100% і тож вже не може якісно надавати медичну допомогу всім бажаючим. Також є на тимчасово окупованій території сезонний грип, який також над швидкими темпами розповсюджується на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ворог під час вже епідемії грипу почав робити щеплення. Щеплення робити тією вакциною, яка призводить до летальних випадків. В Мелітополі їх відбулося вже щонайменше 4. Щеплення проводять саме під час епідемії, що є точно забороненим заходом. Але ворог сьогодні продовжує проводити свої випробування на наших мешканцях, ще раз підкреслюючи те, що для них цивільні мешканці і в цілому люди не мають жодного значення. В цілому з двома епідеміями, як коронавірусу, так і грипу, надскладна ситуація, як і взагалі в медицині на тимчасово окупованій території. Угу. Ну і говорячи про медицину якраз на тимчасово окупованих територіях, здається, ще влітку ми з вами розмовляли, і ви розповідали, як, ну, наприклад, швидка може не приїхати, якщо той, хто її викликає, якщо хворий, не має російського паспорту. Чи триває ця от злочинна просто практика на тимчасово окупованих територіях? Я б сказав, що ворог пішов далі. Сьогодні примусова паспортизація, вона, можна сказати, люди вже не мають права дихати за версією ворога, якщо не отримують російський паспорт. Декілька тижнів тому дійшло до того, що просто візки для інвалідів та милиці наші люди не можуть отримати, якщо в них немає російського паспорту. Саме тому ворог сьогодні продовжує тиснути та змушувати наших мешканців його отримувати. Також сьогодні є проблема в частині медицини в вузьких спеціалістах, тому що велика кількість наших лікарів та медичного персоналу виїхали з тимчасово окупованої території, і тому за консультаціями вузьких спеціалістів потрібно їхати до Сімферополя. А там, звичайно ж, без російського паспорту та без спеціально оформленого медичного страхування СНІЛС, яке ворог примушує оформлювати наших мешканців, неможливо отримати жодну консультацію. Тож обмеження в доступі до медицини, до соціальних послуг, до будь-якого життя без російського паспорту сьогодні продовжується. І можна сказати, перейшло на новий рівень після тих фейкових виборів, які начебто 10 вересня ворог провів на тимчасово окупованих територіях. Ну, і ще хотілося би запитати про цю історію про судилище над адмінами телеграм-каналів. Це Рія Мелітополь та Мелітополь – це Україна. Їх звинувачують у тероризмі. Причому, чому це почалося саме зараз? Тому що їх ув'язнили, здається, ще влітку. Їх ув'язнили 20 серпня. Після 20 серпня вони зникли, і нічого не було відомо про їх місце знаходження, про їх стан і про те, що з ними відбувається. І днями ворог виклав, звичайно ж, ті відео, які не відповідають дійсності, де люди наговорюють самі на себе про те, що начебто передавали дані про пересування російської техніки і так далі. Ми маємо розуміти, що після 2 місяців знаходження в полоні у ворога, то ти будеш вимушений на камеру говорити все те, що буде змушувати ворог для того, щоб зберегти своє життя. Сьогодні ворог незаконно нашим мешканцям Мелітополя інкримінує тероризм і начебто буде позбавляти їх волі в своєму судилищі від 12 до 20 років. Також він заарештував дівчину, якій всього 19 років, і також звинувачує її в тероризмі, що точно не відповідає дійсності і абсолютно є беззаконно на території тимчасово окупованої Запорізької області, тому що ворог там зовсім незаконно знаходиться, але ми розуміємо, що ворог і закон – це зовсім дві неспідставні речі. Сьогодні нам невідомий стан наших мешканців, яких ворог ув'язнив, нам невідомий стан, де вони знаходяться, що з ними буде і коли ворог збирається розпочати до них те судилище. Ми з вами знаємо вже приклад, коли 5 мешканців міста Мелітополя вже майже півроку піддаються судилищу в ростовському суді, де їх звинувачують також в тероризмі, і де ворог також намагається запрятати їх за грати на якісь там десятки років.
Тому сьогодні наша мета – визволяти наших захоплених мешканців, які знаходяться у ворога в руках. Пане Іване, наближається зима, і наближається вона без розбору, під якою, значить, окупацією чи ні, знаходяться території. Яким чином зимуватимуть наші громадяни на тимчасово окупованій частині? Всі наші мешканці сподіваються, що це остання зима в окупації, і про те, що точно найближчим часом буде звільнення мешканців, в першу чергу, які знаходяться в тимчасовій окупації. З іншого боку, звичайно ж, мешканці готуються. Вони не можуть зрозуміти, яким чином буде працювати інфраструктура, в яким чином будуть працювати магазини. Тож, вони здебільшого, де є можливість, переходять на твердопаливне опалення та запасаються вугіллям та дровами. Також вони запасаються продуктами довгострокового зберігання для того, щоб бути застрахованим від перебіїв в логістиці. Всі пам'ятають, яким чином це відбувалося в перші тижні окупації, навіть місяці окупації. Тож сьогодні наші мешканці тримаються, чекають на деокупацію, тому є вкрай важливим, і ми завжди звертаємося до всіх мешканців, хто знаходиться на території України, комунікувати максимально з їхніми родичами, хто знаходиться в тимчасовій окупації. Це є вкрай важливо, підтримувати наших мешканців і говорити про те, що Україна точно не забула про тимчасово окуповані території, і точно та пропаганда, яку ворог насаджує сьогодні в тимчасовій окупації, то є неправдою, і Україна точно поверне всіх своїх мешканців і всі свої території. Угу. І от іще хотів би запитати, очільник області Юрій Малашко напередодні повідомив, близько 600 жителів тимчасово окупованих територій області вважаються зниклими безвісті. І серед них, в тому числі, діти, яких росіяни вивозять під виглядом там відпочинку в таборах. Чи відома яка ситуація саме в Мелітополі, наприклад, чи викрадають росіяни дітей в місті? Через те, що ворог обрав саме наше місто своїм логістичним та адміністративним центром, тож всі репресії і весь терор розпочинаються саме з нашого тимчасово окупованого Мелітополя. На жаль, ми знаємо про випадки сотень дітей, коли ворог їх забирає в табори, начебто для відпочинку, але насправді мета, справжня мета – це промити мізок нашим дітям, насадивши свою неправдиву історію та пропаганду про мету СВО, про те, хто такі українці, про те, що начебто в Україні процвітає нацизм і так далі, далі. Тож сьогодні ворог масово діє на думки наших дітей, які знаходяться в тимчасовій окупації. Сьогодні ми не можемо сказати, що взагалі на тимчасово окупованій території існує освіта. В тих 10 захоплених школах в місті Мелітополі з 21, яку ворог захопив, то там точно не про освіту, там лише про пропаганду. А також додається і те, що ворог створив щонайменше 10 популістичних своїх організацій, починаючи від Юнармії, яку контролює Міністерство оборони, продовжуючи кадетами, яких контролює Росгвардія, продовжуючи чи пулом першого, який особисто руководить, керує терорист Путін. Всі ці організації про одне і те саме, про пропаганду та промивання мізків нашим дітям. Тож сьогодні діти – це найвразливіша категорія, яку ворог, можна сказати, тероризує. І найгірше – це те, що останні 3 тижні ворог почав проводити перевірки та фільтрації і дітей. І у випадку, якщо в них в телефонах знаходять застосунок для навчання в українських школах онлайн, ворог погрожує лишити батьківських прав та забрати дітей із наших сімей. Пане Іване, я вам дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з нашою студією був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Дякую вам за вашу роботу, в тому числі.